Новостворене антикорупційне бюро оголошує конкурс на 15 адміністративних посад, від яких залежить початок та формування роботи установи. Обирати претендентів, окрім співробітників, будуть і представники громадської ради, яку своїм наказом має створити президент. Конкурс буде відкритим, вже затверджені кваліфікаційні вимоги до претендентів, зазначив директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситній. Основною бойовою одиницею будуть 200 детективів. Відбиратимуть їх згодом і теж за відкритим конкурсом. Роботою детективів оперативно-технічним і аналітичним підрозділами керуватиме вже призначений перший заступник директора бюро грузин Гізо Углаву. На Батьківщині він обіймав ключові посади в прокуратурі і був заступником генпрокурора Грузії. Спеціалізувався саме на боротьбі з корупцією. Я чувствую ту відповідальність перед українським народом, який я зараз беру на себе. Наш головний союзник – це українське общество. Так що ми даємо слово українському обществу, що будемо працювати і дадимо відпор корупції. Звертаюся до вже представників нашого громадянського суспільства. Ті, хто підходить по критеріям і мають бажання працювати, ті, які мають бажання все-таки розпочати реальну боротьбу з корупцією, ми всіх чекаємо на конкурсі. І одразу хочу попередити, що конкурс – це не буде формальність.